малята, любі хлопчики, дівчатка, сьогодні до нас завітала гостя. Ця гостя казкова та чарівна. Послухайте про неї віршик. Хто це у вікно стукоче, увійти до хати хоче? От так гостя, вся в сніжинках, завітала в дім ялинка. Усміхається зелена, простягла гілки до мене. І запахло на всю хату лісом, хвоєю і святом. Діти, хто це до нас завітав? Так, ялинка. А яке наближається свято? Так, Новий рік. Чим прикрашають ялинки? Так, кульками і намистинками. Дітки, подивіться, наша ялинка без прикрас. Давайте прикрасимо її яскравими кульками та намистинками, чергуючи за кольором. Спочатку приклеюємо я нашу ялинку. Чекаю із нетерпінням на ваші роботи. До побачення!